Цього тижня Україна змогла повернути з полону 100 українців. Перша частина обміну відбулася у вівторок, друга в ніч проти суботи. Тоді повернулися до рідних 10 цивільних. З них Наріман Джеляль, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, Олена Пех та Валерій Матюшенко, які були в полоні ще 17-го року. Вдалося обміняти священників Української греко-католицької церкви Богдана Гелету та Івана Левицького, яких росіяни взяли у полон просто під час літургії у Бердянську. Як зустрічали колишніх бранців Кремля, Людмила Гаврилюк бачила. У терміналі аеропорту останні приготування. Всі ждуть тих, кого Росія тримала в полоні. Це ви чекаєте свого? Чоловіка. Чоловіка. Це син і його дружина. Кілька хвилин із коридору чутно розмови і кроки. Нарешті мить, на яку чекали всі. Вони худі, зморені, ледве йдуть, але усміхаються. Слава Україні! Перші теплі обійми і сльози щастя. Тетяна Матюшенко нарешті разом зі своїм чоловіком Валерієм. Його росіяни тримали в полоні аж 7 років. Всі звільнені цивільні. Серед них Наріман Джелял, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Каже, до кінця не вірив, що їде додому. Напевно, я зараз до кінця не розумію, що я відчуваю, але це таке тихе щастя, спокій, що я нарешті вдома. Я жодного дня не втрачав надії на те, що колись це закінчиться, хоча внутрішньо я був готовий витримати весь цей несправедливий термін, який мені призначили в окупаційному суді Криму. Нарімана росіяни взяли у полон у 21-му році в Криму. Після показового судилища оголосили вирок – 17 років позбавлення волі. Він був заарештований після повернення з Криму, де здесь він в Києві приймав участь в Кримській платформі, активну участь приймав. І що це знаково, він на 90% був впевнений, що по возвращению в Крым он будет заарештован. Нариман уже известный человек, правда, герой кримсько-татарского народа. Та в терміналі немає однієї людини, звільненої Олени Пех. Через важкий стан жінка не змогла вийти зі всіма. Трохи пізніше її підведуть, аби вона нарешті могла побачити і поговорити своєю донькою, хоч і по відеозв'язку. Все хорошо, я тебе дуже люблю. Я вже в Україні. Не плач, все закінчилось. Олена – українська мистецтвознавиця та вчителька німецької. Після окупації Донецька з донькою виїхала до Одеси. Але періодично їздила на окуповану територію до хворої мами. В один такий візит 9 серпня 2018 року її схопили окупанти. За підозрою, начебто в шпигунстві на користь України, її засудили до 13 років тюрми. Олена пробула в російському полоні 6 років. Коли ми перетнули кордон, на зустріч вийшли такі хлопці красиві. Я знаю, що тільки в Україні є такі хлопці. І я знаю, десь прочитала, якщо хтось щось робить проти тебе, зрештою, це піде тобі на користь. І я думаю, що наша країна, в цьому її сила, ми не зламні. Бо 6 років був цей ад, який словами не передати. Але ж я знала, що в мене є батьківщина, є люди, які мене люблять і ждуть. Синьо-жовтий браслет на руці став причиною арештою полону. Його жінки тоді жорстоко зняли окупанти. Під час звільнення Олені подарували новий. Як справжні терористи, росіяни беруть у полон навіть священників. У Бердянську просто з церкви забрали 2 настоятелів Української греко-католицької церкви – Богдана Гелету та Івана Левицького. Дякую всім, хто спричинився до цього, також Україні, також церкві, папі, папському нунцію, за те, що зробили все можливе і що можемо дихати рідним повітрям. Важко повірити, що на рідній землі. Нарешті вдома і 5 цивільних, яких захопили на території Білорусі. Микола Швець, Наталія Захаренко, Павло Купрієнко, Людмила Гончаренко та Катерина Брюханова. Вітаємо вас вдома.
Цей обмін 53-й. Він відбувався у два етапи. Перший провели у вівторок. Слава Україні! Героям слава! Дайте слава! Цей другий етап рашисти зривали кілька разів, бо до останнього не хотіли повертати цивільних. Повернулися 100 українців в Україну, 90 військовослужбовців і 10 цивільних. Цивільних – це означає, що це ті люди, які не мали би опинитись в полоні, права яких не мали би бути порушені, які не мали би опинитися в умовах позбавлення волі. Ми бачимо тут і викладачів, і вчителів, власне, інтелігенцію. У списку були й інші політв'язні Кремля, мешканці Криму, але окупанти відмовилися їх повертати. Ми виходили з різними варіантами, що пропонувалося тій ворожій стороні. Там є такі політв'язні, які вмирають сьогодні, прямому розумінні. Останній варіант, він був, там було 5 людей, вже цей мінімум, на який нібито вже знаходили якісь перемовини. Але так сталося, що росіяни видали лише Нарімана. Після коротких розмов та обіймів огляд лікарів. Когось дивляться просто у приміщенні терміналу. Важкі одразу їдуть у шпиталі. Попереду довгі місяці реабілітації. Та колишні бранці Кремля кажуть, уже знають, що будуть робити далі. Я готовий, хоч зараз, починати допомагати, щоб повернути і наших людей, і наші землі до складу України. Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.